У Дніпрі замінували супермаркет. Повідомлення надійшло до поліції близько 10-ї вечора. Сталося це на вулиці Коробова. Покупців і працівників евакуювали, територію обгородили. Однак небезпечних предметів у приміщенні вибухотехніки не знайшли. Натомість псевдомінера спіймали за півгодини. Чоловік, який зробив хибний виклик, випивав із друзями поблизу магазину. Йому тепер загрожує до 8 років позбавлення волі.